Тернопільська художниця Оксана Лехняк розмальовує протитанковий ракетний комплекс. Після цього дівчина віддасть його на благодійний аукціон, виручені кошти з якого підуть на закупівлю амуніції для військових. Хлопці передали нам цю стугну, яка знаходилась безпосередньо в них. Вона відпрацювала на Ізюмському напрямку, вони знищили нею ворожу техніку, танк. І коли почули, що буде організовуватись в Тернополі цей благодійний аукціон, передали нам її. Ми вирішили, що ми не просто її продамо, надамо кращого мистецького вигляду. На стугні дівчина, зокрема, намалювала відому марку – російський воєнний корабель «ІДІ», шеврон добровольчого батальйону «Правий сектор», який передав стугну, та образ українських військових на заході сонця. На це, каже, витратила 4 дні. Зараз художниця домальовує останнє зображення 2 бійців – один зі зброєю, інший з квіткою. Для того, аби розмалювати стугну, я спочатку знежирила її ацетоном поверхню, тоді використала автомобільну матову фарбу. За допомогою трафарета наношу малюнок і після цього розмальовую. Оксана каже, малює впродовж 20 років, має художню освіту. Дівчина розповідає, оцінює свою роботу та саму стугну в декілька десятків тисяч гривень. Процес роботи художниця публікує в соціальній мережі Instagram. Там на мене підписані наші хлопці, і вони мені завжди реагують, пишуть, що дуже круто, а давай ми ще щось тобі вишлем, а ще щось нам розмалюєш. Оксана розповідає, повномасштабна війна забрала у неї брата. Він загинув у березні поблизу Києва. Мені спочатку було дуже важко якось зібратись, але я розумію, що байдужою залишатись я не можу, і я ніколи не залишалась. Але я розумію, що я не можу сидіти, склавши руки, треба продовжувати цю боротьбу в пам'ять за всіх полеглих за Україну. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.